Вже багато років над найвищою будівлею Сміли майорить прапор України. Його там розмістили патріотично налаштовані сміляни. Періодично полотнище оновлюють. Перед цьогорічним святкуванням Дня державного прапора України був оголошений збір. Кошти зібрали, жовто-блакитний стяг пошили і встановили. Шановні громадяни Сміли, Смілянська самооборона Січ є таке формування, територія гідності. Хочу привітати всіх вас зі святом прапора України. Хочу побажати всім сили, снаги, терпіння. Над москалями перемога. Слава Україні! Героям слава!